Володимир Путін підписав так званий указ, яким доручив уряду країни-агресора перевести Запорізьку атомну електростанцію у російську власність. Про це йдеться у відповідному указі президента Росії. У одному з пунктів так званого документа йдеться, що уряду Російської Федерації доручено забезпечити прийняття у федеральну власність об'єктів використання атомної енергії Запорізької атомної електростанції та іншого майна необхідного для її діяльності. Управління українською заес голова Кремля вирішив передати новостворе. Товариству експлуатуюча організація Запорізької АЕС, про яку раніше писав Енергоатом, згідно з указом, воно має керувати об'єктом до 1 січня 2028 року.